Всего 100 брежденов, сколько лука? Ну, ми спали. Це ще рано утро було. Як летіло, що ми не чули, а такий різкий хлопок зразу і почало сипатися. Ну, то ми телефон уцілів рядом, а фонарь не можу знайти, бо темно, нічого не видно. Тоді якось знайшли, це вилізли сюди. Пішов в туалет. Тільки зайшов в туалет, присів, коли як бабахне раз, тоді другий раз. І на голову посипався. Ну, все, і затихло. Почав виходити з двері, єлі відкрив з туалету, бо заболіло. Як мама, все страшне все. Ріжуть.